десь, наверное, в трех сериях, в общем, наш підрозділ участвовал в Чернобаївських. Чернобаївка, то, що зараз відео гуляє, де КАМАЗи, оце от наші побратими почали, а ми туди додали їм. Парус 15, заняття огнівою. Нормально. Три миномета работали, крышу сняли и прям туда положили. 10 огонь по цели. 10 снарядов огонь. 10. Поки ми тут захищаємо терени Миколаївщини, то ворог не дойде ні в Миколаїв, ні в Одесу. Сюди їх ніхто не пустить, а ми будемо тільки тіснити. І скоро і Херсон буде наш. Перемога за нами.